І от, як приклад, ми були задіяні у моніторингу у якості консультантів однієї роботи. Це було виконана містобудівна документація. Наразі тут два є приклади. Вони їх дуже багато, але просто що дуже поширені випадки. Це коли, наприклад, розробляється опорний план містобудівної документації. Це перша картинка, в якій визначена цільове використання, що не відповідає даним публічної кадастрової карти. Друга картинка, це повіщає про те, що взагалі в кварталі житлової забудови не було визначена земельна ділянка, яка також має інше цільове призначення, наприклад, це для будівель, торгівлі та комерційного використання. Тобто такі помилки, непрофесіоналізм, неточності, вони потім створюють значні наслідки, значні проблеми, і це є на сьогоднішній день фактом. Друга ланка наслідків, вона пов'язана з неможливістю повноцінного використання містобудівної документації. Це пов'язано з тим, що документація з часом втрачає свій первісний вигляд, тобто не завжди документація залишається читабельною, а те, що вона залишається в неповному обсязі, то це точно 100% факт. Не завжди прописується в умовах тендерної документації розробка в ГІС-програмах. І насамперед в завданнях на проєктування найчастіше пишеться, що це формат повинен бути або PDF, або JPEG, або інші якісь формати растрої. Також відсутність передачі файлів до містобудівного кадастру у відповідних форматах ГІС. Напевне, кожен з вас, хто працює з генеральним планом, з містобудівної документації, бачив такий варіант містобудівної документації. Це такий варіант, він у більшості, у 98% він не читабельний і не є у повному форматі. І отримати в повному екземплярі або комплекті містобудівну документацію на сьогоднішній день – це дуже велика проблема. Треті наслідки, вони пов'язані з невідповідністю стратегічної мети містобудівного кадастру. Це неможливість формування бази даних за рівнями МБК, некоректно відображається інформація та інше. Це трудомісткість процесу наповнення геопорталу фахівцями служби МБК та відсутність чіткого розуміння щодо ієрархії передачі таких даних до МБК. От, наприклад, це як сьогодні виглядає, в принципі, мабуть, працівник або фахівець служби містобудівного кадастру. Наступне це вже рішення. Перейдемо до першої ланки. Значить, також поділяється перше рішення, воно зводиться до замовлення містобудівної документації у розробників, які розробляють її застосуванням ГІС-технології. І як три ланки вирішення, це все ж таки використовувати ГІС-програми для розробки містобудівної документації, в процесі розроблення містобудівної документації здійснювати моніторинг. Цей моніторинг може бути здійснений або спеціалістами самого замовника, або залученням відповідних фахівців з цієї галузі. Та останнє – це залучати кваліфікованих спеціалістів з досвідом роботи з розроблення містобудівної документації в ГІС-програмах. Ось це є приклад реалізованого генерального плану містобудівної документації на місцевому рівні, який виконаний з застосуванням програмного комплексу Digitals. Це був дуже позитивний досвід, коли розробники містобудівної документації одночасно з землевпорядною організацією розробляли цей проєкт, враховували всі обмеження, враховували всі можливості по виведенню тої самої площі з розмірами, відповідними точковими координатами, який же потім вже ліг в основу розробки такого проєкту, як землевпорядна документація з встановлення або зміни меж населеного пункту. Наступне рішення, воно пов'язане з проведенням семінарів та з конференцій, навчальних заходів, тобто з підвищенням кваліфікації працівників і містобудівного кадастру, і також фахівців з розроблення містобудівної діяльності. І як вирішення зводяться до наступних трьох ланок. Це перше – спонукання до застосування містобудівної документації в електронному вигляді. Це участь у семінарах, конференціях, навчальних заходах і підвищення кваліфікації, в тому числі у сфері ГІС-технологій. І зараз я перейду до відео, яке демонструє простоту роботи
в ГІС програмі Digital. Сподіваюся, що було дуже всім добре видно. Це приклад, як вже отримати кінцевий продукт і як з ним працювати, особливо архітекторам громад або інших підрозділів архітектури та містобудування або урбаністики. Це відео було виготовлено на замовлення для замовників, які хотіли вже працювати у векторній цифровій формі з продуктом і як перейти все ж таки від паперового використання такої документації. І останнє рішення, воно зводиться до наступного, це до обрання професіональних підрядників для створення софтів для реалізації все ж таки служби містобудівного кадастру, такого порталу. І зводяться вже ж до трьох підкейсів – це удосконалення діяльності служби містобудівного кадастру, підвищення кваліфікації фахівців служби містобудівного кадастру, створення якісного каталогу бази даних та на обов'язковій умові, його використання розробниками містобудівної документації. Особливо також важливим є встановити порядок передачі інформаційних даних, впровадити методику щодо встановлення обміну даними між геопорталами містобудівних кадастрів різного рівня. І як гарний приклад такого реалізації такого продукту, просто хочу продемонструвати вам геопортал міста Миколаєва. Робота над ним почата ще у 2018 році. Сьогодні він активно наповнюється, створюється, ще не до кінця створений каталог бази даних, але в принципі вже є надія, що це буде саме той містобудівний портал, кадастр, який буде надавати відповіді на всі ті рішення і всі ці принципові стратегічні рішення, які закладені у реалізації такого продукту. Дякую за увагу.